Волині Олена Тарновська доєднується до нашого ефіру. Вона начальниця відділу метеопрогнозів гідрометцентру. Олено, вітаємо вас. Чого чекати нам найближчим часом? Бабак правильно передбачив ранню весну, чи все ж таки ще будуть заморозки? Здравствуйте. В ближайшие дни мы ожидаем следующую погоду. Завтра, 5 февраля, существенных осадков не ожидается. Ночью будет порывистый ветер до 15-18 метров в секунду. Днем уже просто 9-14. Температура ночью составит по области от 4 мороза до 1 тепла. По Одессе это будет минус 1, плюс 1. И днем температура будет по области 1,6 тепла, а по Одессе днем ожидается 3,5 тепла. 6, 7, 8 и 9 мы уже ожидаем, что на нас будут влиять фронты западного циклона. И в связи с этим уже ожидаем 6, 7 местами небольшие осадки. А в принципе и ночью 9 февраля также местами небольшие осадки. А вот температура будет очень сильно различаться между югом и севером нашей области. Например, вот 6 февраля ночью и днем 0,5 тепла, а на севере области при этом 2,7 мороза. 7 февраля ночью 4,9, а на юге потеплее, до 1 тепла. Днем также различаться будут температуры. Днем 7 числа 0,5 тепла, а на севере при этом остается холодная воздушная масса, и там дневные температуры составят 5-7 мороза. Значит, 8 также абсолютно разные температуры. Ночью 0,5 тепла, на севере также холодно, 5-8 мороза. Днем 0,5 тепла, на юге области до 13. То есть очень большие температурные контрасты. Олено, будут ожидаться. Ви сказали про опади. Опади у вигляді снігу чи дощу? Чи буде ще сніжити на Одещині? Да, все возможно. Причем больше по северу, потому что на юге это все-таки более высокие температуры, но там, где будет ноль, снова могут образовываться гололеды, гололедица и налипание мокрого снега. Эту информацию еще будем уточнять на эти дни, вот, но пока вот так. Олена, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Олена Тарновська, начальниця відділу метеопрогнозів гідрометцентру, розповіла, що тепла поки чекати зарано. Будуть контрасти серйозні між різними частинами Одещини. Проте безпосередньо в Одесі водіям слід приготуватися. Не знаю, як ви, а я більше хочу вірити в прогнози бабака, чим метеорологів. Хочеться вже ранньої весни. Вам теж хочеться чи ні? Дописуйте у наших соціальних мережах. Ми є в Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці і в усіх цих соціальних мережах радо відповідаємо вам. Також телефонуйте за нашими телефонами і доєднуйтеся, ставайте учасниками нашого прямого ефіру. До наступних новин. Теж, до речі, високо з неба, як і метеопрогнози, SpaceX успішно вивели на орбіту Землі 60 супутників. Заснована Ілоном Маском, американська компанія SpaceX успішно вивела на орбіту Землі нову партію супутників, 60 штук, призначених для створення глобальної інтернет-мережі Starlink. Запуск в космос 18-ї партії супутників відбувся сьогодні о 2-й ночі за північноамериканським східним часом і о 8-й ранку за Києвом. Старт ракети-носія Falcon 9 відбувся з майданчика у штаті Флорида. Ви це бачите на своїх екранах, як все відбувалося. Наразі на орбіту виведені вже понад 1000 супутників для створення мережі Starlink для забезпечення високошвидкісним широкосмуговим доступом в інтернет. В перспективі компанія SpaceX планує розгорнути орбітальне угрупування на 12 тисяч космічних супутників, а в подальшому ще з 30 тисяч.
Як бачите, майбутнє вже серед нас, і можу вже найближчим часом передавати слово моїй колезі Олександрі Дементьєвій. Вона розповість вам про новини вже ближче до нас Одеса і Одещина. До речі, і про мітинг, як і обіцяв Дені, буде новина, тому слідкуйте. Якщо не встигли подивитися увесь ефір, заходьте на наші соціальні мережі та на нашому сайті. Зберігаємо для вас усе найактуальніше, аби ви були в курсі всього, що відбувається в Одесі, на Одещині, в Україні та світі. З вами була Іванна Герасимчук. Ви дивилися Live Studio День на 7-му телеканалі.